всім. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Петриківські барви настільки яскраві та виразні, що вже давно слугують візитівкою не лише нашої області, а й України в цілому. Про нові винаходи у Петриківці будемо говорити з Тетяною Гарькавою. Пані Тетяна – заслужений майстер народної творчості України, завідувачка спеціальності декоративно-прикладне мистецтво Дніпропетровського театрально-художнього коледжу, викладач-методист, викладач вищої категорії, доцент Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара. І ще дуже багато чого можна про вас говорити, пані Тетяна, насправді. А от якраз ваші роботи, от вони говорять за вас ще більше. Дуже рада вас бачити сьогодні у нашій студії. Дякую, що прийшли. Да, я вам теж дякую, що запросили. Доброго дня. Хочу вам показати і розказати такі роботи, які я нещодавно виконала. Це пано дуже цікаві, це і соняшники світла, це і бузок, це і наші півники, і дуже гарна зелена робота «Дерево життя». Також в матеріалі на дереві розмальовані сувенірна продукція. Але це не все, що ми могли з вами, ми могли привезти, вам показати. Які в нас є новітні винаходи? Винаходи – це, мабуть, таке, що можна його, знаєте, асоціювати з тим, що ми працюємо з новітніми технологіями в петриківському розписі. Ви знали, і ми вже тут з вами, мабуть, спілкувалися, я показувала, ми розписуємо тканини, ми розписуємо одяг, розписуємо кахлі, розписуємо зі студентами також і на склі. І оце все, що ви тут бачите також. Нещодавно відбувся захист дипломних робіт, він відбувся успішно, не дивлячись на карантин. Студенти наші захистились майже всі на відмінно. У вас, знаєте, коли захист робіт, то така екскурсія проходить. Напружена робота. Дуже важко було працювати із-за того, що карантин. Тому що на дистанційному навчанні це дуже важко зробити. Але справилися, так, дійсно було дуже важко в останні тижні. Все зробили дуже гарно. І, мабуть, як для мене, як для викладача, не тільки майстра, знаєте, є таке відчуття такої теплоти і добра, і що ти робиш дуже гарне щось, те, що ти передаєш своє знання дітям. А ці ж діти, вони передають знання уже іншим діткам, так, коли вони вже вивчаться, також будуть викладати. Саме головне те, що на зараз на цій спеціалізації, зараз у нас називається, це декоративно-прикладне мистецтво «Петриківський розпис», ми вивчаємо всі предмети, такі як і на дизайні. Тобто це своєрідний етнос, етнодизайн. Тобто я бажаю, я хочу, я думаю, це в нас буде дуже гарно получатися, щоб петриківський розпис не був не тільки на сувенірній продукції, щоб він був у всіх інтер'єрах, екстер'єрах, в упаковці, в одязі, в бікборди, що були з петриківським розписом. Тобто це повинно ставитися на наукову таку точку, щоб працювали не просто від себе все, що могли. Ви знаєте, вивчення... А от я перепрошую, пані Тетяна, з приводу такої дизайнерської роботи і з приводу того, що можна оформлювати, так? Якщо, наприклад, це будуть просто стіни будівель, так? Чи це будуть зовні, екстер'єр, інтер'єр, обов'язково. Ну, наприклад, так? То, як ви думаєте, які треба знайти винаходи, щоб Петриківка от лягала туди і щоб виглядала дуже сучасно? Для того ми вивчаємо, у нас є комп'ютерна графіка, у нас є архітектура, де це ми вивчаємо ці предмети. Тому що не завжди буде гарно дивитися на такі, знаєте, приміщення, якщо воно там типу йде простого і там будуть дуже яркі квіти. Тобто, треба дивитися на саму архітектуру. Ви знаєте, коли я нещодавно була в Дубаях, я здивувалася тільки тому, цій архітектурі дуже цікавій. Також мені дуже дивувало все те, що, наприклад, Китай, Японія, коли ми їздили, літали в Китай, я також бачила, як відносяться до народного мистецтва ці країни. У них все є з їхнім логотипом, їхнім розписом, їхньою акварелью. Тобто, люди, ви знаєте, відносяться до своєї такої історії дуже-дуже цінують, і вони відносяться те, що вони завжди його десь також додають. Тому я думаю, що ми на цій спеціалізації будемо дуже гарно старатися, щоб це все зробити, і щоб діти, коли виходили, вони не тільки розписували сувеніри. Сувеніри розписувати – це просто вивчити техніку розпису. А в нас вивчається і технологія, і основи композиції, і основи кольорознавства. Це набагато легше дітям потім працювати. Чому? Тому що ці наші старі майстри, вони дуже гарнесенькі, вони дуже розумні,
квіточки, але вони жили в селі і бачили цю природу. Вони природні квіти бачили, а квітка – апогей Всевишнього. Тобто це вже вони краще не могли придумати. А дітям нашим, крім того, що на природі, треба ще це якось наш такий, знаєте, місцевий такий дизайн. Тому працюємо над цим питанням. Ну і ще хочу додати від себе особисто, що мені дуже приємно, що на зараз у нас відбулося злиття двох коледжів, Культпросвітний коледж і наш театрально-художній. На зараз це називається фаховий мистецько-художній коледж культури. І на основі цього, на базі цього ми будемо готувати вже, щоб у нас був бакалаврат-інститут. Я, знаєте, коли дивуюся і кажуть, що для чого це нам потрібно, хочу сказати, їздячи по всім країнам, які ми бачили, особливо мені дуже сподобалася наша Україна Західна, де давним-давно вже зроблено це все, що вивчається декоративно-прикладне мистецтво на вищому рівні. Тобто в них є і молодший спеціаліст, і бакалаврат, і магістри, і аспірантуру закінчують. Якщо це буде заключатися в тому, що це буде в одному місці, в нашому, в нашій області, то це буде дуже цікаво, діти не будуть роз'їжджатися в різні регіони України. Так, у нас багато талановитих дітей, і справді, якщо є таке надбання, як Петриківка, то можна… Його треба просовувати на наукову точку, для того, щоб це було професійно. І на зараз, хочу сказати, поки не було цього злиття, у нас є 15 бюджетних місць на нашій спеціалізації. В цьому році 2,5 чоловіка на місце конкурс був. Але для цих 15 чоловік ми встигли зробити 15 домовленостей, чинна домовленість для того, щоб наші дітки в різні регіони України поступали на третій курс на бакалаврат. Тобто, поки буде цей інститут, наші діти мають право поступати туди на третій курс. Це Академія керівних кадрів культури і мистецтв, це дуже цікаво, це Львівська наша академія, це і Косів, це і Київська Бойчука декоративно-прикладна мистецтва. Тобто 15 домовленостей є. Вибирайте, будь ласка, дітки, і працюйте. А цього року теж, якщо є бажаючі поступити до вас, вступити, так, то, звичайно ж, вони теж можуть скористатися такою нагодою і спробувати, і вони вже будуть мати освіту, так, і це, можливо, буде вона ще й вищою. Це буде кінцева освіта, яка повинна бути. Це повинна бути бакалаврат і магістратура. Ну, до речі, я ще ж і викладаю в університеті, тому там також є у нас така ж сама спеціальність. А скільки бюджетних місць зараз цього року? В коледжі у нас 15 бюджетних місць. Це на моїй спеціалізації 15 бюджетних місць. На дизайні там менше бюджетних, на образотворчому також менше. У мене всі бюджетні. Я дуже вдячна області, що вони йдуть на такі, знаєте, ризиковані шаги, але ми їх оправдуємо. Звичайно. Пані Тетяно, от ви сказали, що це все продукт того карантину, який змусив вас сидіти вдома. Дуже багато робіт, надзвичайно яскраві. Я не знаю, що то був у вас особисто за карантин, але він видав просто неймовірні роботи. Це, мабуть, йшов такий супротив тому карантину, що хотілося показати, що життя таке цікаве, життя таке яскраве, що природа в Україні найкраща. І зразу ж хочу до слова сказати, коли були в Кувейті, перше питання завжди задавали, коли заходили, дивились виставку, чому таке яскраве. Ви навіть, знаєте, я для себе зробила такий висновок, що такої природи найкрасивішої, найкращої, як наше Придніпров'я, мабуть, ніде нема. Тому що такі квіти, навіть ті ж польові квіти, в них такого нема. Так, живуть люди дуже гарно, але вони такої краси не бачили. Тобто це наше таке цікаве надбання. І так гарно те, що, знаєте, так навіть на душі приємно, коли студенти сидять, малюють Петриківський розпис. Так, воно не може не так, як і треба, щось малюють, але вони настільки щирі, відкриті, вони веселі, коли його малюють. Єдине, що хотілося б, знаєте, що оці всі знання Петриківського розпису, щоб вони якось трішечки були захищені від того всього плагіату, який є. На зараз, коли відкриваєш Фейсбук, то просто диву даєшся, всі підписують Петриківський розпис, Петриківський розпис, але це давним-давно це все було. Ви знаєте, відчуття того, що це… А як захистити, пані Тетяно, що треба зробити, на ваш погляд? На мій погляд, це, мабуть, треба якось відзначити, де є Петриківка, де не є Петриківка, мабуть, десь трішечки треба продумати нашій владі, тому що все, що бачу і все, що… Ну, вибачте, коли я в Брюсселі, даруємо генсеку НАТО велику таріл з їхньою емблемою я малювала і з розписом, але нема в що запакувати. От я чому розкажу, що треба нам упаковку дизайнерську придумувати для тієї ж вази, для тієї ж пляшки, для тієї ж тарілки. Виносять, вибачте, кульки, а там написано «Made in Китай», і там моя робота на ній сфотографована. І сміх, і гріх, але вийшли з ситуації, всі подумали, що я це ще і сама зробила цей пакет. Ну, хотілося б, щоб ми якось підключились під це, але
самі ми з цим не справимося. Не може робота якась даруватися, навіть вивозять за кордон і пакувати її в пакет там АТБ, чи йдете десь там у Єві йти купляти якісь пакети. Тобто я думаю, що те все, що роблять наші студенти, що воно колись вийде трішечки десь у світ, і ті ж самі красиві мальовочки, такі, знаєте, святкові, щоб це було, ну, скрізь-скрізь. Ну, і скажіть, будь ласка, ви бачите десь у Дніпропетровську, у Дніпрі, да? Щоб ти йдеш так по проспекту нашому великому, і бачиш шикарний бікборд з петриківським розсадом. Я його не бачу. Немає. І кожного дня ходю. Треба популяризувати, звичайно, Петриківку. Так, у нас дуже гарна набережна, навіть не того, не для Петриківки, для Дніпра це дуже цікаво. На набережні невже не можна зробити яскраві в тонах таких голубих, фіолетових, такі красиві роботи? Запропонуйте, пані Тетяно. Та я пропоную, вже тільки те й роблю. Я завжди, як пропоную, кажуть, ініціатива наказуєма, то я буду тоді його сама виконувати. І будете мріяти. Студентів вже багато у вас, так? Ні, студенти багаті тут, студенти талановиті. Вони не можуть до нас потрапити, коли вони не хочуть і не можуть малювати. Ті швиденько відсіються. І ви знаєте, дуже радує те, що все-таки після карантину і конкурс був, і діти дуже гарні для на вступні іспити прийшли. Ну, будемо думати, як нам зараз це все прорахувати і зробити так, щоб все-таки вищий навчальний заклад на основі цього об'єднання все-таки у нас вийшов і дуже гарний. Тому що, ну, в Дніпрі, ну, до речі, мої студенти дуже гарно навчаються і залишаються за кордоном. Я дуже за них щаслива, але хотілося б, щоб вони і в нас залишались. Звичайно, в країні. Треба, щоб дуже наших дітей там цінують. Кадри не розходились. І живопис вони можуть і малюнок, вони і графіку, і комп'ютери вони знають. І вони, в принципі, гарні, красиві, розумні. І дівчата, і хлопці. На жаль, хлопців дуже мало. Коли я навчала... Більше дівчаток приходить до вас. Я навчалася в 78 по 82 в цьому коледжі, він називався Дніпропетровське художнє училище імені Вучетича. У мене було на курсі 15 хлопців і 3 дівчини. Було розумі? Більше хлопців. А тільки хлопців було, да. І називався тоді відділення називалося оформлювач. Оформлювач. Це є дизайн. Це ж є той же самий художники. Дизайн, так. На жаль, зараз більше дівчат і хлопців дуже мало. Але ви знаєте, для петриківського розпису це, мабуть, не мінус, тому що, ну, я так думаю, жіноча справа малювати квіти. На зараз я, виїжджаючи до вас, вже знаю, що відбудеться Петриківський дивоць світу петриківці, ми також приймемо там участь. І хочу, все не можу якось так швиденько сказати, що кожного року, дуже дякую обласній владі, управлінню культури, ну, ініціатива є, але вони мене підтримують, ми робимо такі цікаві промотури з виставками, з майстер-класами. Це всі вищі навчальні заклади нашої України на цей раз були. І єдине, що ми не встигли, це Львівську академію дуже чекають, Закарпатська Ужгород, Хмельницький художній музей і Херсонський художній музей. Це те, що я повинна була спрацювати до 21-го року. На зараз ми переносимо це на 21-й рік. Далі буде видно, як там буде з цим карантином. Як вони сприймають вас завжди? Приймають дуже гарно. Ми встигли 3 виставки зробити до карантину, швиденько за 1 місяць. Ну, це, ви знаєте, така якось називається імпровізація получилась. Їхали на одну, заїхали і заїхали. Це був місто Київ. І ми зробили в 3 вищих навчальних закладах. Це Академія мистецтв, образотворчого мистецтва. Це дуже було дуже цікаво для академії, якої дуже висока школа живопису, привезти таку Петриківку. Вони навіть не розуміли, що така є Петриківка, що так діти вміють малювати. Ви знаєте, воно ж закладено було ще в радянські часи, що це на чорному фоні оті шкатулочки. А там приїхала виставка, вибачте, 4 зала бомбезних, ми їх всіх там так оформили. Я собі являю, з майстер-класами. Потім виставка зразу ж після цього в академії архітектурній, тут же в Києві. І нас запросив, побачивши цю виставку, дуже-дуже попросив наш європейський університет, він є приватним, але ми там зробили таку величезну виставку. Ну і так сталося, що о 12-й годині 12 березня ми робимо відкриття, і мені в телефонному режимі сповіщають, що вже карантин. А ми нічого не можемо зробити, в нас було дуже багато іноземців, відпрацювали дуже гарно. І ви знаєте, коли студенти, оці ж діти, їздять і дивляться оце все, вони проходять ту ж і педагогіку, вони проходять і методику викладання, і вони такою, знаєте, стають особистістю дуже цікаві. Вони розуміють, що вони те вміють, що люди не вміють. Вони дуже цікавляться. Але вони такі, знаєте, коли дають майстер-класи, вони дуже цікаві тим, що вони ідуть, знаєте, як від серця в них оце все. І вони стають такі дружні, такі в колективі зовсім інші. Ну і щиріші, відкритіші. І вони стають дорослішими. Вони приїздять з кожної виставки, вони зовсім інші. То вони тут
просто студенти, а тут вони їдуть, вони зірочки. І дуже, ви знаєте, хотілося б, і, на жаль, це відклалося, але я думаю, це все відбудеться. У нас повинна бути представляти Петриківку, ми повинні були їхати в Дубай, Експо-2020, це в жовтні місяці, 18-го повинен бути виліт, і 24-го відкриття величезної виставки на цій такій акції. Там приймає участь 200 країн, і також перенесли на 21-й рік, але залишили назву Експо-2020. Угу. Там вже побудовані павільйони. Чекають на вас. Там такі павільйони, там таке все краси, там все так підготовлено. Ви знаєте, я думаю, що в 21-му році це все відбудеться, це також буде жовтень, вибрали вони аж півроку виставка, це не просто так. І ви будете присутніми там півроку? Присутніми, прилітаємо, працюємо, відлітаємо, потім як треба визиває. Тобто виставка сама існуватиме там півроку, виставка готова, виставка велика, виставка дуже цікава. У нас, знаєте, так постійно і змінюється трішечки ми щось додаємо, трішечки в інші країни відправляємо. Були такі часи, що у нас і заняття, і в 4 зразу країни поїхала наша виставка. Ну, встигаємо, стараємося. Пані Тетяно, просто я дивуюся о тому натхненню, яке присутнє. І зараз ви прийшли до нашої студії, стільки всього показали, розповіли, просто не вистачає часу послухати навіть. Дуже цікаво, просто неймовірно. Я навіть не знаю, чи все ми встигли показати. Я сподіваюся, що наші оператори все ж зупинялися на тих роботах, які ви принесли сьогодні до нашої студії. Неймовірні роботи. Хочеться вам побажати і настрою завжди, і здоров'я, щоб у вас вистачало сили, і щоб ви от з таким же настроєм їздили скрізь по всіх країнах, показували, розказували про нашу область, про нашу просто надзвичайну культурну таку спадщину, яка залишилась, яку треба розвивати. І я думаю, що люди з такою енергетикою, як ви, лише вони можуть все це зібрати докупи і потім показати, роздарувати і ще набратися знову нового. Дуже вам дякую, пані Тетяно, що прийшли до нашої дякую. Студії. Бережіть себе. До гарних зустрічей. До нових зустрічей. Будемо чекати з нетерпінням на те, що ви до нас прийдете. І обов'язково ще побачимо і гарні роботи. І дітки прийдуть, вам майстер-клас покажуть. Обов'язково. Ну, ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.